сьогодні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2016 році солдат Горайський Юрій Володимирович головний корабельний старшина Хмеляров Олександр Анатолійович. Цей день у 2017 році солдат Кияниця Роман Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!